9 в Україні. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Сьогодні Україна відзначає День прапора. На загальнодержавному рівні його запровадили 2004-го. І на Софійській площі уже зараз розпочалася, триває церемонія підняття державного прапора України. Я пропоную подивитися її наживо. Воно! Ги! Розпочинаємо урочисту церемонію присвячення почесних найменувань бойовим військовим частинам Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України. Указами президента України з метою відновлення історичних традицій національного війська щодо назв військових частин, зважаючи на зразкове виконання поставлених завдань, високі показники в бойовій підготовці та з нагоди 28-ї річниці незалежності України присвоєно 28-й окремій механізованій бригаді почесне найменування імені лицарів зимового походу та надалі іменувати її 28-ма окрема механізована бригада імені лицарів зимового походу. Стрічку з почесним найменуванням отримує командир бригади полковник Максим Марченко. Другій окремій механізованій бригаді почесне найменування імені кошового атамана Івана Сірка та надалі іменувати її 92-га окрема механізована бригада імені кошового атамана Івана Сірка. Стрічку з почесним найменуванням отримує командир бригади полковник Володимир Кокарєв. Сімнадцятій окремій танковій Криворізькій бригаді почесне найменування імені Костянтина Пестушка та надалі іменувати її 17-та окрема танкова Криворізька бригада імені Костянтина Пестушка. Стрічку з почесним найменуванням отримує командир бригади полковник Олег Миколайчук. У 456-й бригаді транспортної авіації почесне найменування імені Дмитра Майгороди та надалі іменувати її 456-та бригада транспортної авіації імені Дмитра Майгороди. Стрічки з почесним найменуванням отримує командир бригади полковник Андрій Сідаш. Південному територіальному управлінню Національної гвардії України почесне найменування Одеське та надалі іменувати його Південне Одеське територіальне управління Національної гвардії України. Стрічку з почесним найменуванням отримує начальник Південного територіального управління Національної гвардії України полковник Олег Підлубний. Дякую за службу.
15-му полку Національної гвардії України почесне найменування «Слов'янський» та надалі іменувати його 15-й Слов'янський полк Національної гвардії України. Стрічку з почесним найменуванням отримує командир полку полковник Василь Жук. Оригінального управління Державної прикордонної служби України почесне найменування імені князя Володимира Великого та надалі іменувати його 105-й прикордонний загін імені князя Володимира Великого Північного оригінального управління Державної прикордонної служби України. Стрічку з почесним найменуванням отримує начальник Чернігівського прикордонного загону полковник Сергій Тиркалов. Я вас вітаю, Сергій. Служу українському. Дякую. 17-му прикордонному загону Південного регіонального управління Державної прикордонної служби України почесне найменування імені полковника Олександра Жуковського та надалі іменувати його 17-й прикордонний загін імені полковника Олександра Жуковського Південного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Стрічку з почесним найменуванням отримує начальник Ізмаїльського прикордонного загону полковник Володимир Зуб. Президент України Володимир Зеленський. Церемонію завершено. Запрошуємо президента України до перегляду показового виступу військовослужбовців почесної варти Національної гвардії України.
урочистості з нагоди відзначення Дня державного прапора України завершено.